серце, проти всього зіржання, чистоти целомудрія, братолюбія і нищолюбія, тихіння, б'єння, трані, юності, доколості, старості, гілку, томбів і подвіжніче, віри православної, великі рівнітелю, кіння праворім і поборніче, землі Волинське і Галицьке, світіло Бога Святоє, і святиє Почаївське, я обителі, непобедім і защитніше, візлі око в утробі Твоєго на нас, недостойних чад Твоїх, Тебі усердно посреди побігаючих, і набово люби люди сія, пред Твоїми духоносними, многоцелебними мощами собравшися, і благовинно к тим припадаючи я, і спроси христальництвом Твоїм по Всевишню молодиться імена вся, я же к животу і благочестію, полезна і благопотребная, боляші і сілі, голодушні, бодрі, скорбящі, утеші, побіді мене заступі, і мощні подкріпі, і повержені долу в оставі, всім вся благодатію Тебе Бога даною, дару Твоє Божі, нужі, потреби, по спасенні душі, по здраві тілу, вознеси угодніше Божий, всемощний молитву Твою, і о стране нашей, да будет в ней в вину мире тишина, благочестие, благоденствие, в судах правда и милость, в советах мудрости благое преспение, да утверждается в них человек, верность, услышит страх и боязнь, поежит и стать им от зла, и творить доброе, да так у державы нашей, царство Христово растет и множится, и да прославится в нем, Бог гірний во святих Твоїх, Йому вже єдиному подобає, вся Твоя слава, честь і поклонення, Отцю і Сину і Святому Духу, і не приєдство в